Дивись, може я зроблю так. Тебе нема в кадрі, я кажу привітання. Я є в кадрі. Ну, ти вже є. Привіт! Привіт! О, привіт! Мене звати Андрій. А тебе як звати? Луковія. Ці вже шуточки, жартики нам не потрібні. Ми починаємо наш онлайн-курс. Для цього нам потрібно iPad і Procreate. Що це таке взагалі Procreate? Ти заходиш сюди, що ми бачимо перед собою? Це скарб. Почнемо з основної панелі інструментів. Ми бачимо зліва такі значки, як Actions, Adjustments, Selection. Ми маємо знизу таку панельку допоміжну. І трансформація. Добре, і що в цьому ключику знаходиться? І скажи, чому англійською, а не українською в тебе інтерфейс? Бо українською нема, є тільки російська. Я не можу, я не розумію російську. Get the fuck out of here! Тому я поставив собі англійську. Входимо в Actions і починаємо по порядку. Insert a file. Ми можемо вставити картинку, 3D-модель або набор пензлів. Дивись, що можна... Також ми можемо вставити картинку або світлину з нашої галереї. І тут ще можна вставити будь-який текст, функціонал якого досить скупий, але для простих потреб може бути. В кінці знаходиться copy-paste меню. Ми можемо вирізати або скопіювати, а також вставити, наприклад, в інший проєкт. Переходимо в Actions, Canvas і Crop and Resize. Тут ми можемо змінювати розмір вручну, або перейти в настройки і задати чіткий параметр, або в міліметрах, сантиметрах, дюймах і пікселях. Наступний параметр DPI. Якщо ви не плануєте роздруковувати вашу ілюстрацію, малюнок, використовувати тільки в цифровому вигляді, встановлюйте значення від 72 до 144. Але якщо ви хочете в подальшому надрукувати ваше зображення, тоді використовуйте значення 300 і більше. Наступне – Animation Assist. За допомогою цього інструменту ви можете створювати анімацію. Це дуже цікаво, але займає багато часу. Ось, наприклад, цю маленьку анімацію я робив десь приблизно 3 години. Drawing Guide. Файли ділити. Допомагає створювати рівні лінії. В нас утворилося квадратне поле, але поки що без прив'язки. Створюємо новий шар. І як бачите, можна просто малювати. Але якщо перейти в налаштування та увімкнути Assisted Drawing, тоді ми будемо малювати з прив'язкою до цієї сітки. Якщо перейти в налаштування, ми побачимо багато повзунків. Прозорість, грубина лінії та розмір. Розмір можна зробити фіксованим, якщо перейти в це меню. Є різні режими допоміжних ліній. Квадратна сітка, трикутники, перспектива, якщо вам треба намалювати навколишнє середовище. Ну і вже ж симетрія, в якої теж є налаштування. Вертикальне, горизонтальне, квадратне і радіальне. Радіальне добре підходить для створення мандал. В режимі мандалейли можна створювати різні узори, але є одна штучка, за допомогою якої можна змінювати напрямок. Все буде по часовій стрілці. Ось так. Це все, що треба знати про мандалейли. Я теж це не використовую, але коли почала використовувати, зрозуміла, що це дуже круто допомагає. Mm-hmm. Як тобі такий болтик. Референс. Що це таке? Оскільки ми діджитал-артисти, переважно ми змальовуємо з фотографії. І в цьому нам допоможе функція референсу. В процесі малювання ми можемо дивитися на нашу картинку в цілому, не тратити час на масштабування. Або можна вставити фотографію і малювати безпосередньо з неї. І останнє в вкладці Actions – це Flip Horizontal і Vertical.
До речі, при малюванні ілюстрацій я часто використовую Flip Horizontal. Це допомагає мені побачити помилки в малюнку. Що, йдемо далі. Так. Adjustments. Давай. Що ми тут маємо? Перше. Хує. Хує, сатураціони, брігхтнес. При створенні ілюстрації я дуже часто використовую ці функції. До речі, нещодавно відкрив для себе Gradient Map, потужний інструмент для створення кольорових ілюстрацій. Тут є як готові пресети, так можна створити свій власний. О, з Gradient Map, то це мені взагалі складно. Я не малюю в кольорі і нічого в цьому не розумію. Для чого це все? Короче, але ти це використовуєш часто, так? Да. Натискаємо плюсик та підбираємо кольори. Далі йде в нас... А от я не знаю, як це читається. Що? Гаусіан. Гусіний блур. Гусіний блур. За допомогою цього інструменту ми розмиваємо нашу ілюстрацію. Можна розмити як всю ілюстрацію, або частково. Для цього нам треба вибрати ось тут малювання з пензлем. Наприклад, беремо широкий пензель і розмиваємо. За допомогою пальця можемо зменшувати відсоток розмиття. Для цього ефекту можемо застосовувати як звичайні пензлі, так і текстуровані. Тоді розмиття буде не м'ягеньким, а текстурованим, як ви можете бачити ближче. Наступний ефект – Motion Blur. І так само, ми можемо вибрати всю ілюстрацію або частково. Плюс можна редагувати напрямок розмиття. Або вліво, вправо, вверх, вниз. Так, давай вже далі. Це не цікаво. Щоб застосувати ефект, натисніть на екран. У вас з'явиться маленьке меню. Тут можна перевірити, чи пасує цей ефект, чи ні. І натиснути Apply. І останній ефект – розмиття перспективне. Або поступове. Тут вже залежить від вашої ситуації, як його застосувати. Наступна функція – Noise. Шум. Зазвичай цей ефект я використовую в постобробці. Ще важливо для цього ефекту створити окремий шар, а не робити все на готовій ілюстрації. Мені подобається, коли шум не супер різкий, а трошки розмитий. Для цього я трошки збільшую розмір, а також переходжу в налаштування шару і вибираю оверлей. Плюс забираю прозорість. Це зробить пласку ілюстрацію більш живою. Наступний ефект – різкість. Цей ефект теж використовується тільки в постобробці. Ефект Bloom – дуже прикольний ефект. Додає малюнку об'єму та світючості. Особисто я цей ефект використовую дуже рідко. Наступний ефект – гліч. З цим ефектом можна пропасти на години. Супер різноманітний та непередбачуваний. Раджу застосовувати цей ефект не на всю ілюстрацію, а тільки на окремі ділянки. Тим самим у вас буде більше контролю над цим ефектом. Halftone. Теж прикольно використовувати на окремі ділянки. Вибираємо пензель. І в нас виходить дуже гарний ефект. Chromatic Aberration. Останній ефект в цій серії. Він чимось схожий на гліч, але теж відкриває нові можливості. Інструмент Liquify. За допомогою цього інструменту ми можемо підправляти нашу ілюстрацію, змінювати форму тощо. Плюс до того ми маємо різні способи для маніпуляцій. Ось, наприклад, закручування. А якщо викрутити Distortion і Momentum, то в нас виходить взагалі щось нереальне. Якщо банку опустити, то можна взагалі пропасти на годину. Це все жартики, давайте без банок. Добре, йдемо далі. Crystals. Теж цікавий прийомчик,
А ще є така функція, якщо ви поставите ручку під кутом, тоді дивіться, що буде. Вау! І ніяких банок. Домовились? Переходимо в наступний елемент – виділення. Автоматик! Автоматик! Ти не показав! Автоматик. Автоматик. Наприклад, у вас є суцільна картинка і вам треба забрати фон. Переходимо у виділення, вибираємо автоматик і, торкнувшись екрану, ми або збільшуємо, або зменшуємо виділення. Це найважливіша функція для новичків. Автоматик? Так. Да. Добре. Що ж ти мовчиш? Автоматик. Дивись. Це дуже важливо. І автоматик і фріхенд. Це взагалі єдине, мені здається, що треба. Потім змахуємо трьома пальцями вниз. У нас випадає менюшка. Ми можемо або вирізати, або дублювати. Нажимаємо вирізати, і фон пропадає. Так само можна робити і з іншими об'єктами. Далі ручне виділення. Нажавши на сіренький кружочок, об'єкт виділяється. Часто буває, коли ви виділяєте якусь складну фігуру, і у вас раптом все виключилось. І щоб не вводити все заново, просто натисніть на кнопку виділення і затримайте. І у вас з'явилося те, що зникло. В смислі? Воно... Це так можна? Ну. Якщо ви раптом виділили щось зайве, можна вибрати значок мінус, remove, і усунути те, що вам не треба. Бачите, я зараз все гарно обвожу. Так все гарно, але буває такий момент, момент завтику, коли ви виділяєте елемент, а виявляється, він не на тому шарі. І що тоді робити? Все дуже просто. Переходимо в шари, вибираємо леєр та затискаємо кнопку виділення. І те, що ми робили, воно лишилося. Ось так легко працювати з ручним виділенням. Йдемо далі. Якщо у вас виділена пташка, а ви хочете виділити фон, ви просто натискаєте кнопку Invert, і у вас виділяється фон, а не пташка. Ще є цікава функція, якщо вам треба виділити об'єкт, але не з чітким краєм, а з розмитим, то нам треба змінити параметр Feeder. В такий спосіб ми вирізали об'єкт з розмитим контуром. Наступне. Це чітке виділення прямокутником або еліпсом. І остання цікава фішка – заливка. Створюємо новий шар, вибираємо заливка, який-небудь колір, щоб було видно. І при виділенні контура у нас автоматично завмальовується серединка. У мене, до речі, є на Ютубі відос, як я малюю таким способом ілюстрацію. Дуже рекомендую подивитись. І остання кнопка – трансформація. Тут ми можемо змінювати розмір, відображати по вертикалі, по горизонталі, крутити, розтягувати на весь екран, змінювати площину та вигинати. Ще на прикладі покажу, що таке бікубічна інтерполяція і небікубічна. Якась хуйня не нужна нікому. Та воно нормально, тільки треба ж пояснити. Воно тобі не треба. Щоб що? Вообще воно для чого? Ні для чого, надо воно. Ну і все. Так, може воно і не треба, але я краще поясню. Я намалював маленькі піксельні штришки. І тепер включаю бікубічну інтерполяцію і розтягую. Бачите, при масштабуванні всі пікселі розмазались. А якщо ми зробимо то саме, тільки виберемо не бікубічну, Nearest Neighbor, можна ще більше, максимально. Елемент збільшився та зберіг всі пікселі. Ще можна показати на прикладі ілюстрації. Ось, наприклад, у нас є ілюстрація в поганій якості, та пробуємо збільшити картинку. Як бачите, при не бікубічному масштабуванні в нас утворюються пікселі. А якщо виберемо ту саму картинку, але змінимо на бікубічну, то картинка буде більше розмита.
Добре, на цьому у мене все. Я думаю, вам сподобалось. І тобі дуже дякую, що я ти дякую. За ці питання. Ти крутий вчитель, я йду вже пробувати всі іди, твої штучки, малюк. Дрючки, фінтіклюшки. Все, всім пока. Пока. Штучки, дрючки, фінтіклюшки. Ну давай ще раз нормально. Давай.